По-перше, так би мовити, долучитися до такого моменту дуже відповідального. Насамперед, трапилось страшне, війна. Страшнішого, навіть уявити собі не можна було. Тому маленьких дітей в мене нема. Тому я працюю викладачем, залишилась, долучаюся до ПАТ, ІСЯКи. Ну, тобто, чим можемо, то допомагати. Суцільне, 24 лютого. Тобто, таке довге. І таке страшне відчуття, спочатку, декілька фаз таких, так би мовити, відбулося. Переоцінка і пріоритети розставлені. Мабуть, а зранку пари, дистанційне навчання, і потім допомагаємо, чи можемо. Наразі це сітки дуже необхідне. Все для нашого, для кращого життя, для майбутнього життя, для перемоги. Тобто все згодні. Можемо що хочеш робити, що нам підвласне, під нашою силою, то будемо виконувати. До цього моменту я так років за 5 до цього почали активно подорожувати з сім'єю, там з друзями і так далі. І це все одночасно рухнуло, і так мовити, майбутнє, і ніяких планів вже не будується. Тобто, щоб все це повернулося, ми обов'язково відбудуємо нашу Україну, обов'язково повернемося до цього мирного щасливого життя. Якщо до цього я думала, що ми живемо, були певні там нюанси і так далі, незадоволення, то зараз мене влаштовує все. Тільки Україна, тільки ріднесенька, любима, дорогесенька і так далі.